Лише один учасник ще не виходив сьогодні на сцену. Останнім у Дніпропетровську свій талант демонструватиме 8-річний Микита. Такой у тебя красивый костюм. Ты как будто Робин Гуд и только что выскочил из лесу. Только вот у тебя тапочки для степа. Давно танцуешь? 2,5 года. Степом Микита почав займатися абсолютно випадково. Батьки хлопчика хотіли, щоб він став піаністом. І віддали його до музичної школи. Однак постійно сидіти на одному місці, граючи на роялі, Микита не міг. Останця мене ругала. Вона знала, що там є танці, а мене відвела на танці. Вона говорить, ну, потанцюй, там потім відвикнеш, бо вже не такий збалмашний, як ти зараз. Я потанцювала, вже потім від цього відказатися не змог. Дуже мені сподобалося. Поясни мені, що ти більше вдалася. Така красива улыбка. Ну? Ну, пообещай, пожалуйста. Ну, обещаю. Прошу, никого не простила так долго. Обещаю. Ой, наконец. Ну все, теперь я спокойно за тебя, ты молодец. Иди. Доброго дня. Доброго дня. Як тебе звати? Никита. Никита, ты что нам будешь демонструвати? Степ. Степ? А тебе є корифеї, на кого ти хочеш рівнятися в ірландському танці? Так. Да. Хто це? Майкл Флетлі, 9-кратний чемпіон міра. Ага. Ну, я думаю, що прізвище Флетлі чули навіть ті, хто нічого не чув про ірландський танець. Як називається композиція? Просто ірландський танець чи... Трибл-джига. Як? Трибл-джига танець називається. Трибл-джига? Так. Да. Ну, давай, демонструй. Потрясающе. Он такой милый. И такой серьезный. Свои-то 8 лет. Молодец, но я же сказала, а сейчас это скандирует зал. Особисто я в захвате. Супер. Никита, буквально через 30 секунд твоего выступления у меня появились слезы на глазах. Ты просто потрясающий. Более того, я могу сказать, спасибо, что ты спас этот город. Влад. Я говорю «да». Слава. 100% «да». І від мене також 100% «так». Ти прийшов на цю. Для Микити це тільки початок боротьби за головний приз нашого шоу. Та сьогодні він щиро радіє своїй першій перемозі. Я поражу. Ну, я спасли. Я спасли.